Перш за все, ми пропонуємо внести певні зміни до законодавства. Зокрема, йдеться про запровадження і утворення військово-цивільних адміністрацій в районах та містах обласного підпорядкування Донецької та Луганської області. Це сьогодні дозволить вирішити питання відсутності влади на звільнених територіях, коли фактично втекли всі обрані депутати місцевих рад, вони займали сепаратистські позиції, коїли злочини сьогодні, скриваються від правосуддя і фактично думають, що таким чином вони будуть протидіяти українській владі щодо відновлення ефективності дії влади на звільнених територіях. Пропонується режим, коли ми до призначення місцевих виборів призначаємо військово-цивільні адміністрації в районах та містах, яким переходять всі повноваження місцевого самоврядування до обрання повноправних представницьких органів, які будуть діяти після виборів. Ми внесли зміни, що це не будуть тільки військові, це можуть бути і цивільні люди, які мають господарчий досвід, і які нарешті будуть відповідати за вирішення як безпекових, так і гуманітарних проблем людей, які живуть на звільнених територіях. Бо на сьогоднішній день, на жаль, в окремих районах ситуація гуманітарна дуже важка.